У Дніпрі завершились усі підготовчі роботи до старту опалювального сезону. Котельні готові подавати тепло в оселі дніпрян, як тільки середньодобова температура протягом 3 днів не перевищуватиме 8 градусів. Всі будинки заповнені, всі адмінбудівлі заповнені, котельня і теплові мережі заповнені. Тобто, якщо завтра нам буде наказ включити тепло, ми його включимо. І надіємось на те, що зиму ми пройдемо відмінно. А якщо, не дай Боже, щось трапиться, значить всі прекрасно знають, що ми працюємо, буває і добу, не йдемо додому, а устраняємо аварію. Ця котельня забезпечує теплом близько 70 будинків, одну лікарню, пологовий будинок, 2 школи, 2 дитячі садочки та близько 5 адміністративних установ. Тому до надзвичайних ситуацій тут готові. На цій котельні були виконані роботи по ревізії котлів, насосне обладнання новеньке стоїть, отревізіровано все. На ній також ми спостерігаємо електричний генератор, який вже на 2-й сезон буде підстраховувати, не дай Бог щось трапиться. В прошлому році він працював, на ньому тягнули і будинки, і пологовий будинок. Він потужний, на ньому може котельна на максимальному режимі працювати з усіма насосами, з усім обладнанням. Скоріш за все, опалювальний сезон розпочнеться в перших числах листопада.